Вітаю всіх наших глядачів. В ефірі «Телекур'єр». У студії новин для вас працюють Анастасія Полєшко та Галина Воротнікова. Сьогодні у випуску про таке. Децентралізація в дії. Чого не вистачає громадам? В першу чергу і питання передачі повноважень органам місцевого самоврядування розпоряджатися землею за межами населеного пункту. За рибу – гроші. Бердянських науковців звинувачують у промисловому вилові бичка місцеві підприємці. Десь в маї місяці, по нашим орієнтувальним даним, добито інститутом в счет квот пользователей. Тобто для інституту, ну, ми вважаємо, більше 200-300 тонн риби. Легендарний комбат – реальність чи пропаганда? По цій фотографії можна судити, що вона була зроблена ще до війни. Децентралізація – перше півріччя. Запорізька область утримає четверте місце в рейтингу утворення спроможних об'єднаних територіальних громад. Їхні представники відзначають загалом позитивний досвід реформи. Однак звертають увагу й на недопрацювання, зокрема у законодавчій сфері. Ігор Гнатуша, голова Комишзарянської об'єднаної територіальної громади, згадує, майже 7 тисяч жителів із 10 населених пунктів об'єднатися в одну громаду вирішили 2 роки тому. Аби запевнити людей у необхідності цього, провели з десяток роз'яснювальних зустрічей. Понад усе, жителі побоювалися того, що у разі створення територіальної громади закриють медичні та освітні установи, котрі ще функціонували у селищах. За 23 роки при районі, да, владі, так вони не змогли зробити те, що ми зробили за один рік. В кожному є в населеному пункті, крім одної, це сімейні лікарі. Ми в тому році придбали 4 автомобілі для 4 сімейних лікарів. У нас на сьогодні в сумках лікарів є забезпечення всім потрібним для первинної медицини. За рахунок 7,5 мільйона гривень державних субвенцій та майже мільйонну допомогу з обласного бюджету у Комишзарянській громаді розпочався ремонт і об'єктів освітньої сфери. Це дитячі садки, якщо у нас були 3 дитячі садки, крім центральної Комишзарянської, одногрупні. Ми зразу повідкривали 2 групи. Їх не просто було відкрити, це нові приміщення, застеклили вікна, робимо опалення. Ми за той рік 3 середні школи застеклили і двері поставили. Фахівці з реалізації реформи децентралізації зазначають, торік Запорізька область посідала 10-ту сходинку у рейтингу спроможності громад. Нинішня 4-та позиція засвідчує про підвищення рівня здібності жителів громад щодо поліпшення власного життя шляхом впровадження соціальних, медичних та освітніх проєктів. Втім, процес об'єднання продовжує випереджати внесення відповідних змін до чинного законодавства, що призводить до труднощів. В першу чергу і питання передачі повноважень органам місцевого самоврядування розпоряджатися землею за межами населеного пункту. Це і питання пов'язане з функціонуванням районних органів влади в тих районах, де громади вже повністю утворилися і охоплюють всю територію району. Сьогодні у Запорізькій області сформовано 24 об'єднаних територіальних громади, котрі охоплюють майже половину регіону. До кінця поточного року планують вийти на рівень 65%. Третина абонентів області залишилися без стаціонарного телефонного зв'язку інтернету через крадіжки телефонного кабелю. Цьогоріч їхня кількість зросла на 60%. Відновлення ліній – справа витратна, натомість для злочинців вельми прибуткова, а покарання – символічне. Попри те, що чимало абонентів відмовилися від стаціонарного телефонного зв'язку, ті, кому він все ж таки потрібен, потерпають. Найбільше незручностей відчувають літні люди, зокрема у Заводському та Шевченківському районах Запоріжжя. У моєї бабусі, яка живе в Заводському районі, телефон не працює вже з лютого місяця. Це вона дуже переживає з цього приводу. Вона неодноразово дзвонила на гарячу лінію до Укртелекому, і їй там кажуть, що вирізали кабель. Вона запитує, так скільки ж можна, телефон стоїть, але він не працює, не можуть додзвонитися до лікаря, до інших служб. 1,5 роки не працюють телефони в окремих будинках Комунарського району, кілька місяців у Олександрівському та Вознесенівському. Причина – крадіжки телефонного кабелю. Фахівці скаржаться, іноді навіть не встигають повідомити абоненту про відновлення телефонної лінії, як кабель крадуть знову. І жодні укріплення колодязів із телефонними мережами злочинців не зупиняють. Цього року в Запоріжжі області було скоєно понад 1000 крадіжок телефонного кабелю.
фактично 50 тисяч абонентів на сьогодні страждають від відсутності або телефонного зв'язку, або інтернету. Це приблизно 25-30% від загальної кількості абонентів у області. Через крадіїв компанія щороку зазнає збитків на сотні мільйонів гривень. Кожен місяць відновлюють близько 14 тисяч ліній. В першу чергу на тих ділянках, де абонентів найбільше. А випадки вирізання телефонних мереж у патрульній поліції Запоріжжя фіксують щоночі. Дуже колосальні можуть бути крадіжки у нас і 120 метрів, і 170 метрів, і 1 метр. Коли затримуємо злочинця, ми викликаємо слідчо-оперативну групу, яка саме і збирає всі відповідні матеріали. Вони визначають статтю, це перш за все, і вони визначають міру покарання. Не вперше затриманих крадіїв можуть взяти під варту, решту ж відпускають зі штрафом у 800 гривень. Але це значно менше, ніж злочинець отримує за одну ніч так званої роботи. Це питання вже багато обговорювалося, в тому числі депутатами Верховної Ради, у необхідності того, щоб застосовувати більш серйозні частини статті 185, які враховують те, що злочинці працюють в групах, проникають в закриті приміщення. Поки ж намагаються змінити ситуацію самі. В сусідньому Дніпрі, де зафіксовано 40% крадіжок телефонних кабелів по всій країні, пропонують премію в 1000 гривень кожному, хто допоможе спіймати крадія. Експеримент має позитивні результати, тож досвід збираються поширити і на решту областей. Рибний промисел чи наукові дослідження? Бердянські підприємці кажуть, що місцевий інститут рибного господарства виловлює рибу в обсягах більших за наукові потреби. Науковці звинувачення відкидають, мовляв, досліджують проблему замору бичка. Розбиралися наші журналісти. Співробітник рибодобувного підприємства Костянтин Карташов стверджує, протягом останніх 3 років кількість риби в Азовському морі істотно зменшилась. Бичків майже не стало. Науковці ж, за його словами, цього вперто не помічають. Мы видим, что рыбы нет. Хоть институты дают и большие прогнозы, потом эти прогнозы делят на наши квоты, но фактически такой рыбы нет. Мы это видели этой весной. Квоты фактически мы можем свои не выбрать, которые нам дали. Где-то процентов 60 осталось у нас невыполненные квоты. Где-то в мае месяце, по нашим ориентировочным данным, добыто институтом в счет квот пользователей, то есть для института, ну, мы считаем более 200-300 тонн рыбы. То есть мы считаем, что это практически промышленные объемы. И в дальнейшем это подлежит обсуждению о том, что можно все-таки ловить в эти периоды или нельзя. Згідно з даними Інституту рибного господарства, в Азовському морі приблизно 140 тисяч тонн бичків, третина підлягає вилученню. За словами директора інституту Леоніда Ізергіна, нині науковці намагаються запобігти замору бичка. Для цього здійснюють моніторинг на 2 суднах, котрі здійснюють необхідні досліди та вилов. Агентство рибного господарства збирає науково-промисловий совет. Вот, где присутствуют все рыбаки, по определенным критериям выбирается ежегодно 2 этих судна, какие там предприятия. Они выполняют эту работу, мы на них только сажаем научную группу. Когда выходит судно, мы контролируем. Кроме нас, также еще встречают их экологическая инспекция Азовского моря, прикордонная служба Украины и так далее. Весь, наверное, силовой блок, который есть. Державне агентство рибного господарства України у листі запевняє, обсяг наукових ловів не можна порівнювати з промисловим виловом риби. Будь-які твердження щодо існування промислового вилову під виглядом наукових ловів не ґрунтуються на підтверджених фактах. Також наголошують, що заборони вилову під час нересту в Азовському морі немає. Бердянському інституту рибного господарства виділено обсяг у 300 тонн бичка на рік. Однак тепер робоча група при облдержадміністрації не виключає додаткових квот із метою недопущення задухи риби, як це сталося на початку липня. Тим часом начальник слідчого відділу Бердянської поліції Олександр Суслов повідомив, за заявою підприємців риболовів здійснюється перевірка. Далі у випуску традиційний огляд подій. Місячна дитина загинула в ДТП, її мати травмувалася. 2 липня біля села Осипенко поблизу Бердянська о 16-й годині зіткнувся мікроавтобус «Мерседес» та 2 автомобілі «ВАЗ». За попередніми даними, водій шістки намагався повернути ліворуч, коли у нього вирізалася німецька автівка. Бус продовжив рух за 50-70 метрів, зачепивши ВАЗ-2108, де знаходилася родина з немовлям. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху», повідомляє сайт «Про Бердянськ».
дітей, які наприкінці минулого тижня отруїлися невідомою речовиною у Васильівському районі, вже виписані, повідомив головний лікар обласної клінічної дитячої лікарні Юрій Борзенко. Працівники швидкої припускали, що причиною різкого занедуження стали дикі ягоди. Втім, нині стало відомо, реанімували постраждалу малечу кілька діб через те, що вони накопталися пігулок. Злочинна група, котра протягом 2 років тероризувала підприємців із Васильівського району, очікуватиме суду під вартою. Під керівництвом громадянина Грузії поплічники систематично вимагали у місцевих кошти. 3 підозрюваних тривалий час перебували у розшуку. Як тільки їх затримали, прокуратура Запорізької області скерувала до суду обвинувальний акт. Орджонікідзевський суд ухвалив відправити підозрюваних під домашній арешт, що було оскаржено прокуратурою в апеляційному порядку. 30 червня запобіжний захід було змінено на утримання під вартою без можливості внесення застави. 8 дорослих та дитина постраждали минулих вихідних на водних об'єктах. Випадки зафіксували у Бердянську, Приморську, Приазовському та Більманському районах. Всіх вдалося вчасно врятувати, однак фахівці головного управління ДСНС України в області знову звертаються до громадян із проханням бути обережними, дотримуватись правил безпеки поведінки на воді та не купатися у непристосованих для цього місцях. 3 липня розпочалася додаткова сесія ЗНО. Тест з української мови та літератури запоріжці складатимуть у Дніпрі на базі місцевого гуманітарного університету. Результати ЗНО прилюднять до середини липня. Тим часом стало відомо, що максимальну кількість 200 балів в основній сесії ЗНО набрали 18 жителів Запорізького краю. Цей результат дав змогу опинитися разом із Харківщиною на 3-му місці в загальноукраїнському рейтингу після Києва та Львова. Історичний факт або просто легенда. Запорізький професор Федір Турченко взявся дослідити створення відомого знімка часів Другої світової. Чи насправді на ньому наш земляк-політрук Олексій Ярьоменко, чи зовсім інша особистість? Аргументи і факти виклав у книзі «Міф про комбата» очима історика. Світлину, зроблену 12 липня 1942 року, часто публікували як у радянських, так і в закордонних виданнях. Образу солдата, який за мить до загибелі піднімає військо в атаку, присвятили десятки меморіалів, у тому числі барельєф на Алеї Слави у Запоріжжі. Втім, дізнатися ім'я легендарної людини вдалося тільки в 1970 році. Згідно з офіційною версією, це голова колгоспу Запорізької області. У війну – політрук Олексій Єрьоменко. Однак, на думку історика Федора Турченка, цей подвиг – міф, створив радянська пропаганда, а не випадково героєм знімку стала людина із ідеальною біографією. Немає документів, які б свідчили матеріально, що ця людина справді ця. І навпаки, є документ, який офіційно затверджений, архівний документ, який свідчить, що ця людина загинула, пропала безвісти ще за півроку до тієї події, яка пов'язане з цим міфом. Автор книги «Міф про комбата» каже, за дослідження взявся з метою дізнатися, хто ж насправді закарбований на відомій світлині. Чи справді це Олексій Єрьоменко в змозі довести тільки наукова експертиза? Адже різняться навіть версії щодо дати цього знімка. Це відомий знімок Макса Альберта, який зображає військового начебто під час атаки. Чи він насправді зроблений? Не в 42-му році, а під час навчання у 1939 році. Фотохроніки ТАРС всі знали про це. І ніколи цей знімок не видавали як військовий. Це прекрасний образний знімок, але він не є документальним. Понад 70 років довкола легендарної світлини «Комбат» Макса Альберта не вщухають пристрасті. І це не єдиний знімок із арсеналу радянських пропагандистів, котрий і досі турбує істориків. Варто хоча б згадати прапор перемоги над Рейхстагом військового фотокореспондента Євгена Халдея. Запорізький пейзаж очима митців із різних куточків України, які протягом майже 2 тижнів працювали у місті та області. Другий всеукраїнський пленер завершився виставкою в обласному художньому музеї. Краєвиди втілили у понад 200 робіт. Цьогорічний пленер «Запорізький пейзаж» зібрав не тільки старих друзів, а й нових учасників. Серед них львівська художниця Наталія Волянюк. Каже, Запоріжжя настільки інше, ніж її рідне місто, що спочатку просто звикала до простору, а потім так захопилась краєвидами, що навіть придумала мистецький проєкт, котрий реалізовуватиме вже у місті Лева. Я була шокована великими проспектами,
Мені після Львова було важко зловити щось, щось побачити, вибрати для себе, якось організувати свою уяву. В Запоріжжі у вас дуже гарно. Незважаючи на таку соціалістичну забудову, все ж таки місто має свій шарм. Художниця з Нової Каховки Катерина Гончаренко не тільки вперше у Запоріжжі, а навіть на пленері. Каже, нині отримала чимало вражень та готова до подальших творчих експериментів. В основному я портрети натюрморти, так. Пейзажі я, в принципі, рідко рисую, тому це був хороший опит. Мені часто трудно себе самому сподвигнути, пойти на етюди, там, де живу, хоча там дуже красиві міста. Такий ритм роботи, хорошо його іноді отак зарядити себе, щоб в такому ритмі працювати, тому що часто виходить більш слабкий темп. Приєднались до майстрів пензля і фотохудожники. Борис Дворний каже, пленер – це можливість знайти нові ракурси у звичних пейзажах. Пленер – це необхідність такої творчої концентрації на конкретній темі. Тобто це є можливість відкинути все і сконцентруватися тільки на цій творчій роботі. Потрібно побачити, а який ще аспект не відображений, і спробувати його якось творчо виявити. Тому пленер дає цю можливість. Екскурсії, які проводились по місту, це все розкрило наш потенціал, пейзажний потенціал нашого міста. З іншої сторони, і наші запорожські художники, спілкуючись з приїжджими, і благодаря тому, що ми показували інтересні такі місця, вони теж глибше познають наш міст. Втім, не пейзажем єдиним малювали і портрети. З одного натурника в кожного вийшов свій. Різноманіття стилів, технік та художніх поглядів сповна відобразила експозиція. Кожен художник, який брав участь у пленері, передав щонайменше дві своїх картини до колекції обласного художнього музею. «Чарівне поруч» назвала власну виставку вишитих картин Анжела Медведєва. Дебютна експозиція у художньому музеї імені Бродського зібрала чимало відвідувачів. І не тільки з-поміж бердянців, адже у місті зараз розпал курортного сезону. Анжела Медведєва – творча і талановита особистість. Наразі колекція вишивальниці нараховує близько 50 її власних робіт. В кожну з них вона вклала душу, адже працює з любов'ю. Зараз майстриня вишиває хрестиком Сікстинську Мадонну. Каже, що вишивка для неї не просто захоплення, а життя. Вдохновляє все, що угодно. І море, і сонце, і люди. Ну, моя любима робота – зимушка, тому що вона була найскладніша у мене. Там дуже багато цвітів і дуже багато було кропотливості. Приватна виставка в музеї імені Бродського – дебют пані Анжели. Адже раніше вона демонструвала свої роботи лише на загальних заходах. Подивитися на картини та підтримати майстриню завітали цінителі художньої творчості, а також її друзі та рідні – мама, син і невістка, яка зараз очікує народження дитини. Саме майбутній онуці і своїй мамі Анжела Медведєва і присвятила виставку. Гості виказали своє захоплення роботами і побажали їй натхнення в творчості. Дуже мілка робота, така кропотлива. Ну, дуже подобається її роботи, дуже подобається, якщо чесно. З удовольствием завжди смотрю. Желаю тільки вдохновення і ще більшого творчества. Це событие для нашої сім'ї. Роботи доченьки, ну, вишивала вона з дитинства, з раннього дитинства буквально. Вот. І роботи її настільки содержательні, воплощають в себе її состояние. Вона кропотливо ко всему подходит, не ищет каких-то легких путей, она берет сама, старается подобрать все, что ей нужно, для того, чтобы у нее получилась живая картина, которая хотя бы будет не похожа на другие. Она столько сил, эмоций влаживает в эти картины, как посмотришь, частичка души в каждой картине, и можно собрать полную вот ее всю душу. Я ее очень сильно люблю и восхищаюсь ею, ее талантом. На картинах пані Анжела зображує природу, рідне місто і, головне, почуття. На цьому все. Дякуємо, що були з нами. Гарного вам настрою. Побачимося.